Незламна країна, незламні українці, і знову день масованих ракетних ударів Російської Федерації по інфраструктурним об'єктам нашої держави і мирним українським містам. Про ці наслідки будемо говорити далі. З нами Євген Карась, військовослужбовець Збройних сил України. Євгене, вітаю. Доброго дня. Євгене, оце сьогодні були ракетні ж привіти, путінські салюти так звані, і цього разу воно йшло ще з іпсошкою такою, коли вони, росіяни, в телеграм-пабліках поширювали кадри, як все вибухає, горить і біжить, але це були кадри там лютневих обстрілів, там 24-25 числа, коли реально все вибухало і бігло. І все одно не спрацювало. Комунальні служби міста Києва все так само продовжували підмітати вулиці. Я прям на власні очі бачила в Оболонському районі. І що ж ніяк не працює російська іпсошечка навіть з ракетними масованими атаками? Ні, ну це добре, коли вони починають більше воювати в інтернеті, аніж і перемагати нас в інтернеті, аніж на полі бою. Це вже було таке десь влітку, коли вони анонсували, що там знищено 133 Хімарса, 50 авіаносців США. Зараз от вони вже починають знищувати нас криватими ракетами в інтернеті. Тобто у них не виходить. Я ще не знаю статистику сьогодні. Там зрада людьми, яким сповіщаєш про обстріли, вони верещать, не сповіщаєш, вони верещать. Сьогодні я не сповіщаю про обстріли, тому що мені знову казали, що щось там не долетіло. Я не знаю, скільки долетіло, але очікування було сьогодні у Збройних сил на 104 ракети, 88 з повітря, 16 з моря. Я бачив статистику, що полетіло значно менше, щось там порядка 65, і з них було збито там десь 54, якщо не помиляюсь. Не знаю статистику, що там з моря, що з повітря, але в будь-якому випадку зменшення кількості ракетних обстрілів, мається на увазі кількості ракет і залпів, це дуже прикметно і прекрасно. І я вітаю діяльність російського генерального штабу, який запускає відео в інтернеті, що все розбомблено. Все розбомблено, от у мене тут уже все горить, от небо рожеве, все, ми унічтожені, все. Більше можна навіть не пускати. Просто в інтернеті пишете, що Україна вся унічтожена, і все, і побіділи. І побіділи, і потім ми в Москву так прийдемо, і просто так, все хорошо, ви побіділи, одіваємо білу рубашечку, от пілюльку, Путіну три пілюльки, тому що він самий этот вот переможний, і все, і вкладаємо їх в дурку, російський генштаб переміг. Там просто ще, ну, ракети то не долетіли всі, які обіцяли, але російське Міноборони випустило листівочку-поштівочку, там, ну, таке в пенті намальоване, і підпис «Калібри не закінчуються ніколи». І якщо вже російське Міноборони випускає такі листівочки, то очевидно, що калібри закінчуються. Досить детально розповідав і про стан виробництва їхніх ракет керівник ГУР Міноборони і, якщо я не помиляюсь, також згадував представники Міністерства оборони, кількість чого вони випускають. Я не пам'ятаю точних цих цифр. Будуть вони випускати ці калібри, будуть випускати ще в них щось там, по-моєму, чи не знаю, чи 101, по-моєму, вони можуть випускати нові ці ракети, які там, якщо не помиляюсь, там порядка щось там 5000 кілометрів вони літають. Тобто вони навіть з Владивостока вони будуть ними майже дострілювати. Но стоїть же ж питання не того, чи будуть вони стріляти, а інтенсивності. Якщо буде обстріл 60 ракет раз на місяць, то станом уже, я думаю, на кінець березня наші енергетична сфера, ремонтні бригади і те, що прийде обладнання, будуть дозволяти взагалі не відчувати цих обстрілів. Ми будемо нести втрати, в будь-якому випадку це гинуть люди, але це неприємно якби, як людям, але, скажімо, це буде вже навіть віддалено нагадувати хоч якийсь стратегічний вплив на розвиток ситуації. Навіть зараз вже вони випустили ракет, скільки там, десь мільйонів на... Там ракета щось порядка коштує мільйона доларів, ця кривата. Різного типу, само собою, але вони вистріляли просто на сотні мільйонів рублей, навіть, по суті, там на десятки мільйонів доларів. Вони вистріляли зараз ракет, і чим вони сюди добились? Нічим. Наше ППО має так само гарні відосики, як ми збиваємо ракети. Це фактично просто розписується в своїй от, уже імпотентності ці персонажі, що все, що лишається, тільки загрожує там якось там відключити світло на 3 години у домогосподарок. Це все, чим вони можуть пишатися. Оці от історії з невдалою ніякою роботою ППО в Енгельсі і ударами по аеродромах, це вплинуло на ту кількість літаків, які не полетіли нести ракети на мирні українські міста? 100%. Надзвичайно вплинуло. Ми маємо справу з росіянами. Це значить, що навіть, в принципі, ракетні бази, не ракетні, а авіаційні бази при перенесенні частини авіації, приведенні її з Енгельса в іншу базу, по логіці речей є резервна база або інша база. Ти туди прилітаєш, там є ремкомплект, там є екіпажі, які займаються передполітною підготовкою, там є
так само вежа планування там польотів, контролю польотів. Ну, це в теорії. В Росії ж це так. Ти туди прилітаєш, там як у них деякі ці бази авіа, в принципі, не знаю, чи може всі, тому що пишуть російські військові, що взагалі не удосужились огородити навіть парканом ці авіабази, тому що, типу, ну, не економили і так далі, не вкладали це кошти. Тому я не здивуюся, якщо при перельоті на іншу авіабазу російський бомбардувальник стратегічний там зустрічає просто пропитий Ванька, у нього стоїть ГАЗ-66, він каже, ну, зараз ми тебе будемо лагодити для стратегічних польотів. От, кстати, ще суперклей привезли. Правда, китайський, тому що Росія вже суперклей не може робити. Ну, нічого, на китайському клею, якби, от прицепимо зараз тобі до борта клеєм ракету, так і полетиш. Тобто, кількість падіння навіть не стратегічної авіації, а звичайної, показує, що у них велика проблема якби з запчастинами, велика проблема з обслуговуванням, з фахівцями. Окрім того, були уражені безпосередньо ці стратегічні бомбардувальники під час їх обстрілів бавовною. То, ну, дуже бувається з калібрами, тому що вони запускаються з моря, і, як ми бачимо, цей Чорноморський флот уже як миша загнана, і далі буде більше, коли погода дозволить, я думаю, в Чорноморському морі теж буде ще плавати бавовна. Я не буду настільки оптимістично оцінювати, що вони перестануть літати, вони будуть літати, бо навіть з самих далеких баз, але точно це надзвичайно сильно впливає на якість польотів, інтенсивність. Крім того, ми пам'ятаємо, що Каспійське море, там реально, я от уже уточнив, я згадував, мені розповідав офіцер ССО, що десь там подохли тюлені. На жаль, реально, це я не знав, що в Каспійському морі є тюлені. От в Каспійському морі помирали тюлені, тому що падають їхні ракети туди, тому що воно все радянське, неправильно обслуговувалось, не розраховані такі терміни. Падають ракети, з них це паливо, воно отруює море, і от, на жаль, гинуть тюлені. То ви розумієте, що якщо в Каспійському морі гинуть тюлені, це було ще в колонії Зенгельса, комфортно літали. А зараз буде ще важче. Тому перспективи, я думаю, дуже цікаві. Обстріли будуть тривати, але їхня інтенсивність і точність, це все серйозно якби падає. Так, а що з цією ангельською ППО? Британська розвідка каже, що її звідти зняли і повезли на тимчасово окуповані території прикривати російські штаби від хаймарсів, да, які Росія знищила. Я підозрюю, що прапорщик Альтер-Его трошки теж постарався. Тут іде справа в тому, що працювати по безпілотній авіації можуть там комплекси малого радіуса дії. В даному випадку це є комплекси, які в Росії були нові збудовані там або випущені. Це «Панцер» і «Тор». Вони справді можуть бувати безпілотники, тому що С-400, С-300 ця історія тут їм мало чим допоможе. Відповідно, можливо, ще мені чогось здається, що можуть працювати, але я не впевнений, що там комплекси там «ОСА» або «БУК», але треба це уточняти. Но точно основне у них був пріоритет – це «Панцери» і «Тори», те, що надійне. Так от їх було збудовано разом десь там порядка 250 штук там всіх разом. А відповідно було виведено з ладу і знищено Збройними силами України, захоплено десь порядка їх, мабуть, 30 чи 40. Там, ну, 1/6 практично всіх їхніх засобів проти малого радіусу дії безпілотників і подібних якби приключень. І це ж треба перекрити всю лінію фронту. Всі бази, військові склади на Донбасі, і вже тоді ще й в Росії всі об'єкти. Само собою, що, ну, скільки їх взяти, це там тільки лінію фронту перекрити, а вони ще, це я кажу, тільки ті, що захоплені були, і не ті, що були там, треба полагодити і так далі. Тобто ще ж є ті, що там вимагають ремонту, десь вийшов з ладу по технічних причинах. Відповідно, це сотні комплексів. І на даний момент ми прекрасно розуміємо, що прикрити Росію просто нічим. Там, в принципі, якщо б ми випускати ці дрони, там, не знаю, з території Казахстану, то взагалі ти пролітаєш просто, ну, через всю Росію. Питання тільки того, скільки вистачить дальності двигуна, на чому він там зроблений, двигун внутрішнього згорання, чи там водяний, на якій системі, скільки ти просто пролетиш. Тобто Росія гова, справді гова, і в Москву може прилітати просто, якщо буде стояти така військова задача, то безумовно Білгородська республіка почне Московщину камсати. Тут ще така цікава тенденція. Раніше ми спостерігали падіж вищих чиновників там «Газпрому» і інших російських угліводородних компаній. Потім пішла черга до дуже багатих єдиноросів. Теж вони їхали в Індію, наприклад, день народження святкувати, раз із третього поверху випали на смерть в калюжу крові. А тут тепер нова історія. Починають мерти і навіть доволі масово керівники, топ-менеджери оборонного комплексу. І он там Путін їздив на якийсь танковий завод, на один доїхав, а на другий не доїхав. То топ-менеджер отого танкового заводу, до якого Путін так і не доїхав, раз і вмер. Ну, так сталося. Що происходить?
Буває, буває. В принципі, йому не пощастило. Гарно помирати русським, які приїжджають в Україну. Тут чорнозем, тут земля благодатна. А в Росії помирати, то це гірше пекло. Тому, в принципі, ті, хто помирають в Росії, попадаючи в пекло, повертаються назад в Росію. Тому, якби, це дуже прискорбно. Я раджу всім директорам танкових заводів приїхати в Україну і тут померти. Тут вже, якби, земля благодатна, тут живі українці, а не свинособаки. Тому це єдине, що можна з цього приводу сказати. Буде ще багато смертей, буде багато розборах. Самого Путіна, думаю, свої ж отруять, як оцю от щура якогось. Це само собою таке буде. І це тільки ці процеси починаються. Уже була ця перша пліяда, там погинула купа банкірів там і так далі, представників нефтяників, газовиків. Зараз пішли вже директора заводів. Ну, лишається ще, не знаю, там отруїти кого. Навіть не знаю, кого вони ще будуть труїти, щоб вже врешті знайти, хто же во всьому виноват. Та прапорщик виноват, ну що, не ясно. А снарядний голод на Росії відчувається теж, і пригожинці вже навіть скаржилися, прям настільки критично? Да, безумовно. Безумовно, ці сигнали поступали вже давно, і зараз вони суттєво впливають на якість ведення от бойових дій, особливо наступальних. Тут для них критично вживається це забезпечення окупаційних військ. Тому я не знаю, чи вони спроможуться вирішити цю проблему, в яких темпах, скільки у них цих запасів, але ми зараз точно знаємо з низки. Самі росіяни про це неодноразово писали, наші джерела це заявляють. Ми знаємо, що снарядний голод є. Но треба знати, яка є ситуація станом, наприклад, там, коли будуть дозволяти там погодні умови, або будуть наміри нашого командування вести якісь наступальні операції, що тоді буде у росіян по снарядах, що в нас тоді буде по снарядах, яка кількість засобів. Сам по собі снарядний голод, якби, не передбачає, що там для нас це стало значно простіше. Дуже сильно підриває сподівання ворогів на якісь успішні наступальні операції. Масштабні. Дякую дуже, Євгене. Прапорщика бережемо, як ми знаємо, тільки в ньому запорука деструктиву російського оборонного комплексу. А Євген Карась, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на зв'язку.